Це інфекційне відділення Чортківської міської лікарні. Завідувач цього відділення Ігор Шкварок каже, зараз тут лікують 17 людей з підтвердженим коронавірусом. У двох із них діагностували штам Дельта. Одна в крайній тяжкому стані, вона знаходиться на штучній вентиляції легень. Також в нас знаходиться хвора, яка вакцинована два рази AstraZeneca і лікується на даний час коронавірусною інфекцією. Хочу сказати, що коронавірусна інфекція, яка дельтавірус, вона протікає, думаю, що трохи тяжче, як звичайний коронавірус, але вона більш заразна. Ця хвора, яка в нас вакцинована два рази AstraZeneca, в неї перебіг хвороби середньої важкості. Я думаю, що все обійдеться добре. Лікування коронавірусної інфекції згідно протоколу, який затверджений МОЗ. Щось особливого на дельтавірус на даний час немає. Виконувачка обов'язків директорки обласного лабораторного центру контролю хвороб Оксана Чайчук каже, оскільки штам дельта найбільш поширений в області, надалі визначатимуть тільки, чи є в людини коронавірус. Вважаємо за непотрібність далі проводити такі тонкі дослідження, який штам, тому що ми бачимо, що на 80% вже в області функціонує штам дельта, тому для того, щоб далі проводити ці дослідження, які дороговартісні, немає потреби. Нагадаю, наразі на Тернопільщині підтвердили 52 випадки зараження штамом Дельта. З цих людей 10 лікувалися в лікарні, 8 вже виписали, розповіла Оксана Чайчук. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.